Рік в DataArt вже працюю, рік у Львові. Приємно з усіма познайомитись. Давайте так потихеньку будемо починати. Тема презентації Postman і Fiddler для QA. -ів. Тобто тут така більш спеціалізована презентація буде, яка буде стосуватися. іменно Quality Assurance. Ми почнемо з Postman як Powerful API Testing Tool. І тут треба, ну я так зразу трошки наперед забіжу, що вона досить така поверхнева, типу інтродакшн, щоб донести, типу, як можна користуватися постменом, що він може, який інструментарій захований. І загалом буде невелике відео-демо про те, як зробити якісь перші тести на постмені, які, а, як їх ранити, як виглядає їхній репорт і тому подібне. А, ну, Давайте так потихеньку будемо починати. А, Postman позиціонує себе зараз як AD, тобто це повноцінна API development environment, тобто це повноцінна платформа, тому що він включає не тільки API тестінг, він включає в себе і колекції, і документацію API, і моніторинг, і кучу-кучу ще інших плюшок, особливо в платних версіях. І, відповідно, вони набагато ширші, чим… Ми будемо завжди сьогодні розглядати. Postman є дуже популярним, дуже часто користуються девелопери, і в більшості проєктів самі колекції вже є готові. І для QA ну, достатньо просто взяти готову колекцію і адаптувати їх під використання API-тестів. Якщо ні, її придеться там з нуля створити. Він є крос-платформеним. Мало того, він існує в двох виглядах: це як Екстеншн хрома, uh, але на даний момент він є депрекайте, хоча досі працює. І як uh, single application, який ви можете використовувати теж ну, кросплатформенно. І, ну, звісно, там фраза з їхнього офіційного сайту: Postman makes API development faster, easier and better. Ну, В нашому випадку це API тестінг. Він досить простий і ну, таке. Uh, Давайте поговоримо трошки про інструменти, які є включені в нього. Вони ну вони в себе офіційно називаються як «Build-in-Tools». Більшість з них, да, і це, тобто він складається з кількох різних інструментів, які вшиті в нього всередині. Це є Collection Runner, який допомагає вам, ну як QA, ранити ваші тести. А Newman – це є консоль Runner, Тобто той же аналог через консоль, якщо хтось знайомий G-метром, там є аналогічна штука. Відповідно, він вам дозволяє ранити з консолі, і він є залогом успіху, того, що ви а можете вшивати в CI. Тобто ви, ну тобто, машина, на якій буде бігати CI, має мати на собі Newman, Ви, відповідно, через консоль запускаєте тести. А Newman у свою чергу має п'ять видів репортів, навіть напевно більше. І що одне з головних він вміє видавати репорт в форматі джініти, наприклад. Відповідно, цей формат сприймає практично будь який а, CI, і ви можете а, задати там джобу, яка просто вважає результат вашого прогону API-тестів, і в в читабельному вигляді для вас CI відобразить результат прогону. А він був в старій версії. І інтерсептор в старій версії працював як екстеншн хрома, який транслював трафік в extension, ну як екстеншн самого Постмена. В новому Postman, який є Single, відв'язаний від Chrome вже. Є аналогічна штука, вона там трошки інакше називається. Це Capturing Traffic. Він працює по принципу. Meet him in the middle, але єдина його проблема це те, що він з https не дуже дружить. Тобто HTTP трафік він бачить гарно, HTTPS не дуже. І, В принципі, його можна спробувати перевести, але якщо ви використовуєте security header, які забороняють ходити через HTTP, або у вас вони взагалі відключені, відповідно, ви не зможете просніфати цей трафік. Одна з дуже класних штук це insync sync. Це синхронізація ваших колекцій на різних машинах, в тому числі в платних аккаунтах. Це можна, ви можете мати єдиний проект, в якому може працювати 5-10 чоловік, і в принципі він буде, тобто, editable, Тобто, всі ви разом зможете працювати з ним. Ну, щось по аналогії, напевно, як з Google Drive працює там з документами чи з таблицями да? приблизно. І відповідно це дозволяє всій команді одночасно розробляти один і той же продукт. Ну, в безкоштовній версії з плюсів це те, що ви будь-що, що ви зберігаєте, воно автоматично попадає, ніби на сервер, синхронізується, і ви можете там працювати з різних машин, ви можете шарити між собою. Uh, зараз до цього дійдемо. Uh, Manage environments це можливість параметризувати uh, ваші реквести відповідно до ваших інварійментів. Дуже часто відбувається така штука, що у вас є сервер АБЦ, тобто деми, і uh, app, якийсь там продакшн, продакшн 2, продакшн 3, і вам, відповідно, uh, хочеться, щоб ви комфортно могли свідчитись, і ваші тести комфортно працювали між цими всіма інваріментами. Environment. Manage environments дозволяє вам це зробити, тобто ви можете там мати глобальні або спеш environments верібли. Для кожного інварімента можете. Сетати, скажімо, свої base rural або endpoint URL, можете сетати свої credentials, які вам потрібні в тестах, і тому подібні штуки. А, ну і імпорт: а, Share your collection with World. А, суть в тому, що, м, якщо ви, наприклад, хочете перші рази розбиратися, це може бути для вас дуже корисно. Ви можете. А, в онлайні, да, в інтернеті, знайти вже готові колекції з якимись готовими тестами, прикладами і так далі. Ви можете їх собі імпортнути, подивитися, як вони працюють. Так само ви можете поділитися своїми колекціями з будь-ким. І ну, от так, скажімо. Давайте ми підемо. Let's take a look on how it works. Я тут так. Зараз буде відео, яке я знімав. Я зняв відео, а не показую в онлайні, тому що мені трошки з таймлайном я не зміг вписатися. Основна ідея цього відео, що якийсь симпл-тест можна написати насправді там за 5, 10, 20 хвилин. Ну, в мене вийшло, насправді десь близько 25-30 хвилин. Так, насправді, ну, відео вийшло 10 хвилин. Можемо, в принципі, подивитися. Ми будемо автоматизовувати ну, невеликий тест, який я б написав для демо це для скілотрона. Тобто там буде три етапи: Логін, старт екзамена. Він так називається в АПІ, тому так і будемо говорити. Старт екзамена і відповідно проходження самого екзамена. Перше за все, нам потрібно створити новий workspace. Це ну, глобально це наш е, проєкт. Я його назвав Skeletron Demo. Після цього ми створюємо колекції. Тобто колекції ми можемо мати досить багато, ми можемо шарити між ними реквести і так далі. Ну, про це буде трошки пізніше. Так. Зараз буде. Е, от я, наприклад, зараз я роблю логін. Це буде довго. Та-да-да. -да -да. а, відповідно, а, можна було б і сніфнути цей трафік, але він у нас іде HTTPS і вряд ли у вас це вийде. Тому я в ручному режимі заповняв. Тобто, я от відкрив ну, Developer tool Chrome, а, просто дістав його URL, інсертнув його URL а, в Postman, створив його як пост. Це ось тут. А, Зразу забрав, додав новий environment Prod, назвав його Base URL І відповідно за set of value. І зараз буде момент, коли ми його будемо використовувати. Тут ідуть двійні двойні дужки, і в них ми просто прописуємо наш, назву нашої property, і е, цього достатньо, щоб його витягувати. Відповідно, якщо ми створюємо інший е, environment, наприклад, демо, пропишемо е, url демо сюди буде попадати е, інший цей інша урла. Ми тут додаємо поді, так та як це пост. Він нас доступний. Ми додаємо боді, вибираємо application JSON, Ну, це вже було. І інсертимо з браузера е, те, що нам потрібно. Після цього пробуємо виконати реквест. Тут ми бачимо, що я десь помилився. Ага, я не засетив environment, відповідно. І не. А, я вже тут бачу. Я неправильно назвав URL, ну, тобто вони мають бути один до одного. Upper case. Відповідно, ми бачимо респонс від скілотрона, який сказав, що ми успішно залогінилися і додавив ці дані. Тут я додав один невеликий тест, який перевіряє, що статус-код є 200. Після чого взяв е, result Json parse і відповідно вже працюю з варіаблами. Тут треба уточнити, що Postman е, в тестах, да, тобто він працює з JavaScript, Але насправді для тестування е, з Postman, вам не ну, не потрібно знати повністю JavaScript або бути експертом в ньому. Тобто більшість скриптів ви можете без проблем а, знайти готові десь а, або перевикористати. Тобто вони ну, можуть бути надзвичайно простими, і ну, тобто, там немає чогось такого, що от я не знаю JavaScript, і в мене не вийде писати тести. Насправді у вас вийде писати тести навіть якщо ви не знаєте JavaScript, і функції там ну досить нескладні виходять. Так, ми створили новий реквест на старт екзам, де вказали skill ID 6, це відповідно ID цього екзамена. Бачимо реквест, і тут зараз ми будемо шукати, що нам потрібно. Він нам повертає next question. Next question це то питання, яке буде першим в тесті. Оскільки питання рандомізуються, тобто ви получаєте при першому реквесті 10 питань, але вони далі рандомізуються. І кожен раз, коли ви даєте відповідь, вам буде ну, буде повертатися next question. А відповідно, зараз я додавав пропустим потім ще можемо зайти. Я ще, можливо, вам в кінці покажу це в самому пасмані. Так. Тут ми answer. Відповідно. от Це наше перше питання, яке ми бачили в кінці JSON. І відповідно option ID, які в нього є. Ми в попередньому реквесті ми зробили set variables і засетили е в variable. Тимчасові да, відповідь, яку ми хочемо відповісти в наступному тесті. Після цього ми створюємо новий request на answer і додаємо ось таку штуку, яка з циклі буде робити цей реквест стільки разів, скільки в нас є питань, і діставати next request, тобто визивати сама себе до тих пір, поки питання не закінчиться. Відповідно, оцим одним реквестом, ну, насправді, він виконується 10 разів. Тобто, от якщо є 10 питань, він 10 разів буде виконуватись, поки не, найде, е, поки не відповість на всі питання. І в кожному випадку ми будемо Answer ID міняти на нове, яке приходить в кожному наступному реквесті. Зараз ми е, додаємо ще таку штуку, як. Дістати API Users Exams External ID, дістати результат. перевіряємо, що вона 200, перевіряємо якийсь параметр. Ну я брав просто рандомний параметр для тесту, тобто провірити, що там в тайтл, тобто result, skill title, Відповідно, skill title дорівнює .NET. Ну, це чисто для POC, щоб пособили в концепт. Тобто concept, щоб показати, що воно працює. Uh, ще один get на API user, на діставання юзера, наприклад. Да? І от наш тест, JSON-data, uh, там, username дорівнює Італії, Да? І, Відповідно, ми, чи там, Has successful pass quiz, наприклад, дорівнює false або true. Відповідно, uh, Це дозволяє нам кожний параметр, який нам потрібний, в тесті провірити, що він типу, правильний. І зараз будемо. Це консоль runner. Ми в ньому а, бачимо наші а, колекції, enвармент, ітерації, і можемо стартанути на певному енваріменті наші тести. Так, тут я щось забув. Зараз буду перезапускати. А, ага, зараз ми заодно побачимо. Я Подумаю подумаю. І. Ушел кудись. Я згадав, я просто неправильно, коли я визивав наступний реквест, я поміняв неправильну назву. А, до речі, перезадати variable ось тут вони в принципі будуть виглядати так же само. Тобто ми беремо, ставимо двійні дужки email, емейл, заходимо в наш Dit Environment. Якщо ви, до речі, їх тут не оголосили, ви можете в будь-якому випадку їх сети, вони сюди попадуть. Задаємо наш email, задаємо наш пароль для логіна. Щоб, відповідно, в майбутньому можна було користуватися на різних enвайментах, різними аккаунтами або тому подібними штуками. Закриваємо. Тут ставимо а, відповідно variable а, password. А, провіряємо, що у нас все працює. От, от я знайшов помилку. Получається, я її тут назвав gain Answers, тут назвав set next request. А, неправильно. Відповідно, я задаю set next request, set next request а, правильним чином. Тобто назву того, яка є в колекції. І в циклі він буде перевизивати сам себе, поки ну, сам цикл не перестане заходити. Відповідно, ми знову вибираємо prot, вибираємо тут чи можна є кількість ітерацій, затримки між ними виконувати і так далі. Так. Run demo. Так, пішли наші реквести. А відповідно, в ранері воно виглядає ось так, ну ви не побачите цього в Нюмені, але в принципі ваш репорт там без проблем все дістане, плюс там все логується і проблем не буде. І от, бачите, пішов в перший раз, він перевизвався, перевизвався, перевизвався. Всього там ну, класично це 10 запитань, але якби їхня кількість мінялась, відповідно, тест все рівно буде працювати, тому що він в попередньому там, перед цим він витягує кількість рей всіх питань і дивиться його довжину. Да? Тобто, якщо є 10 10 питань, відповідно, ітерація буде проходити 10 разів. Тут можна подивитися, які реквести відбувалися, їхні боді, їхні респонси, самий реквест, самий респонс повністю. Все деталізовано, все дуже круто. А Наші тести. Насправді тестів, якщо б було більше, тут тільки статус-код із 200. Якщо б їх було більше, вони, відповідно, би кожен тест всередині нього був. Є, звісно, статуси їхні, час виконання, затримки і тому подібні штуки. Зараз ми попробуємо ще запустити з фейлом. Ми візьмемо, наприклад, логін, візьмемо от наше тест, чек ТДД, name, деталі, поміняємо на інший, який не є валідним, попробуємо запустити. В цьому випадку, до речі, тести падати не будуть, але їх можна і стопнути. На тесті, але в цьому випадку він позначить його як fail, виведе меседж, що саме впало. Відповідно а, ви зможете, ну, тобто будете бачити, але тести продовжують йти. Але можна і зупинити. А, відповідно, ви, ви ще можете прописувати логи. А, от, це, до речі, proxy settings. А він дозволяє вам а, якби, сніфати трафік. Відповідно, він буде попадати або в історію, або в якусь колекцію. А тут варіабли, ви можете на них зразу подивитися, які у вас є варіабли. А ось, наприклад, додавлення нового варіабла. Не можуть відрізнятися ключами, але тести у вас не будуть працювати. Нормально, якщо у вас якихось ключів не вистачає або щось таке. Також можна шарити їх між іншими проектами. А, можна от, ще так покажу. А, зараз буде саме ще цікаве. це... Авторизація, напевно. Це хедери, які вам можливо прийдеться додати. Також ви можете протягувати а, хедери через А, а, ось, оце, а нет. ось це? Ось це. Type Authorization. Там є близько 10 типів авторизації. Відповідно, якщо ви використовуєте якісь OAuth або щось інше подібне, тип авторизації він вам дозволить а, без проблем працювати з там, основними класичними типами авторизації. Плюс така штука, як кука, тобто тут йде авторизація по кутці, вона автоматично бігає між реквестами, і а, відповідно, тому у нас є сесія. Тобто кожен наступний реквест а, працює без додаткових маніпуляцій, тому що кука між ними прокидується. Давайте тепер невелике невеликі посліслов'я. Загалом, ну, такий тест в мене ну, вийшов десь 25-30 хвилин. А, ну, припустимо, що якщо ви, наприклад, підучите трошки постмен, загалом ви можете без проблем писати там. Тести повноцінні, з більшою кількістю відповідно, асертів, перевірок і так далі, тому що тут тільки як proof of concept декілька перевірок і все. Але насправді вам ну, потрібно набагато більше. Але такі тести можна писати дуже швидко. А, те, що я казав на початку, це те, що постманом дуже часто користуються не як Apitels, Тулом, да? а як тулом а, з колекціями, з якої роблять реквести а, самі девелопери, наприклад, між собою. Вони люблять це шарити. Це дуже часто використовується для дебагінгу бекенда, відповідно. А, і не, маючи всі ці колекції, люди часто не використовують а, таку штуку, як API Test Tool. API Test Tool в цьому випадку можна використовувати. Скажімо, як смоук-тести, тобто ми можемо банально навіть не прописувати додаткові провірки, а можемо, наприклад, ранити такий тест просто з провіркою, що всі реквести є 200, що вони взагалі проходять, і мати його як такий health check тест, який ми можемо в CI після кожного білда запускати. Час його виконання він ну зовсім мінімальний, тому що це API, відповідно там. Сотня, дві-три ваших тестів пробіжуть там ну, за кілька хвилин максимум. І якщо ми вшиємо це, наприклад, в сітул, ми можемо проганяти їх після кожного, після кожного білда нашого проекту. Відповідно, воно буде давати нам відповідь, наскільки в нас робоча пішка, наскільки вона помінялась. Також можна додатково е додати такі тести, які будуть перевіряти сигнатуру самої API. тобто всі параметри, чи вони є, чи вони не мінялись, і тоді ви в будь-якому випадку е будете бачити будь-який ченч по API. Можна робити досить складні сценарії, які можуть включати там 30 реквестів, але я би більше рекомендував робити такий фаст. Сценарії неповноцінні, але повноцінні з точки зору не надлишкові. Тобто, да, так в цьому випадку, ми пройшли тест, а в кінці ми маємо get uh, result, наприклад, да, і просто провіряємо результат, чи він співпадає. Також можна атачити файли з наборами тестів. Uh, як би можна було розкрутити цей тест, якби ним позайматися, ну, хоча б день-два, наприклад. Да. Uh, Скелетрон, наприклад, в Апі він показує, що всього, наприклад, там на .NET тест має 182 питання. Ми б могли створити якийсь невеликий файл JSON, де б мали 192 питання і всі правильні і неправильні відповіді з їхніми коефіцієнтами, наприклад. Після цього ми можемо постмену його скормити. Відповідно, коли ми робимо реквест, ми бачимо питання, ми можемо дістати правильну відповідь. Ну, яку ми вважаємо, ну, яку ми вже знаємо, що вона правильна. А, з нашого а, додаткового файла а, взяти ID питання, дістати з нього правильну відповідь і засетити ту кількість правильних відповідей, яка нам потрібна, щоб отримати в кінці певний результат, наприклад, що ви пройшли на 92 так? І відповідно провірити, да, що 92 пес. А, з власного опиту скажу, тест був не, правда, не на пост мені, але. Повністю аналогічно побудований на GMT. І в мене був один тест, який мав всередині 8,5 тисяч кейсів. Відповідно, це був тест, похожий на екзамен, де було 60 запитань, і від кожної відповіді залежали ваш результат. Результатом було 182 коефіцієнта. Для кожного тесту, ну, тобто, один раз пройшли тест 182 коефіцієнти, і вони весь час рандомізуються. А клієнт нам прислав файл, він займав 70 мегабайт а, з предикатами, тобто з тим, як якщо ви відповідаєте там ла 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 ви получаєте а, такий результат. Відповідно, ну там прийшлося консультуватися в девелоперів по JavaScript, тому що я сам а, теж не дуже любитель його. Але загалом ми там за кілька днів написали цей тест. І а, він ну, провіряв просто ну, прекрасну систему. Тобто він це є тестова система, в якої основна задача це проходження тестів. Да? І для нас було дуже важливо, що наші результати для студентів, які проходять чи а, школярів, які проходять а, тест нашій системі, було дуже важливо, щоб результати були правильні. В ручному режимі, навіть якщо у вас результат буде правильний, він не дає гарантію, що десь там а, воно не злетить. Бо насправді а, ми тиждень мучилися з тим, що. А, Просто неправильно десь працювало заокруглення, і якісь коефіцієнти в якихось там рандомних. Тобто ви проганяєте тести, 1200 тест у вас упав. Тобто 1199 пройшло, 1200 впав. І такі штуки нереально провірити в ручному режимі. Просто це неможливо. Але ну, тобто такий інструментарій автоматизації він дозволяє вам це зробити. А відповідно, користуйтесь, це дуже круто, дуже швидко і дуже легко. Можна мати невелику кількість, можна почати там, з 50-100 едпоїнтів, тобто закрити якісь там а, самі слабкі місця. Ті місця, які ви не вважаєте за потрібне. Да? Ну, наприклад, є ще така штука, там, наприклад, фільтри. Да? Коли от ми фільтруємо, наприклад, в мене практика healthcare, да, і ми на, з пацієнтами працюємо. У нас є, наприклад, фільтр, ми фільтруємо там, до 1950 року. Нам повертається, ну, UI, ну, зрозуміло, ми раз подивилися, це окей. Нам повертається там, 1200 пацієнтів там, до. 1950 року. Ми ж не можемо кожному йти дивитися, чи в нього є цей рік, чи немає, чи там нічого ніде не злетіло. А якщо фільтр ще кастомізований на 3-4 поля, да, тобто ми засетуємо. Відповідно, постманом ми можемо без проблем задати цей параметр і просто JavaScript-ом проасертити, пройтися по цьому ерею, яку ми, який ми повернемо, що ні один параметр не дорівнює, і цей тест нам пройде і зробить нашу роботу набагато швидше, чим це могло би бути, і набагато якісніше, чим у мануальному плані. Ну, Взагалом, це а, по Постмену, напевно, все. Ми зараз переходимо а, до такої штуки, як Фідлер. А, фідлер а, це такий допоміжний засіб для Постмена, скажімо так, і взагалі для API. А він, а, ну, На мою думку, це, це must-have штука якою дуже варто користуватись, вона дуже потрібна і ну, тобто, сценаріїв, які можна покривати Фідлером, просто дуже багато, де він може допомогти, скажімо, правильніше, кілька цитат з книжок про Фідлер, що це є Special Proposed Proxy Server, а, Він є класплатформеним. У мене недавно був спор про те, як він працює на Макбуках, тому що там рік чи два назад, коли я останній раз бачив Макбук з Фідлером. А воно трошки глючило. Ну, Недавно людина мені сказала, що на MacBook кори... ну, без проблем користується. Тому, ну, ну... Але він давно вже кросплатформений, в принципі, скрізь працює. А з аналогів, ви, звісно, можете знайти Charles на... для MacOS. І здається, він є ж і для Linux-систем. Ще є Wireshark, він більш низькорівневий, набагато складніший для розуміння, насправді, тобто для тестування він, я думаю, зовсім не підходить. Принаймні, веб-сервер-клієнт. А, раниться локально, може сніхати трафік практично в ваших аплікацій, ваших мобільних девайсів. А, ви можете підключити будь-який мобільний девайс, як проксі. Тобто він буде входити в інтернет через ваш комп'ютер. Відповідно, фідлер буде бачити весь його, весь його трафік. З останніми роками це стає робити складніше. Тому що, ну, дивіться, є в нас же є HTTP, HTTPS. Відповідно, як Фідлер працює. Він додає свій кастомний сертифікат до вірну зону. А, в Chrome це зрозуміло в Chrome, в Windows десь собі Windows. В мобільному телефоні ви самі додаєте його сертифікат. З iOS взагалі не вийде, якщо телефон не рутований. А, відповідно, з Android там теж варто би мати рутований девайс. А в чому проблема? Проблема в тому, що на мобільних девайсах останнім часом. Закривають проксі, або а, він може нормально мобільні аплікації можуть ходити без нього. Тобто у вас має бути аборутований девайс. З вшитим в нейтівний список сертифікатів самого вищого рівня. А, і тут це може не допомогти, тому що мої знайомі, наприклад, останній раз, вони для боротьби, якраз, щоб ніхто не бачив їхній трафік між клієнт-сервером, вони звіряли сертифікат, яким підписується трафік аплікації по хешу, чи він співпадає. Тобто вони вшивали цей ну, самий ключ сертифіката його хеш в аплікацію. І якщо ви пробували підставити будь-який інший сертифікат, воно відповідно казало, Окей, до побачення, типа. Я з тобою не працюю, і аплікація не могла ні просніфатись, ні пр... не працювати. Ну, давайте так, uh, main features обговоримо. Сніфінг. Сніфінг, HTTP, HTTPS. Uh, з мобіль... з комп'ютером там взагалі без проблем весь трафік. З мобільними ми вже трошки обговорили. Дебагін uh, API. А uh, справжній дебагін, такий, який ми можемо бачити там десь в Visual Studio, коли ви можете поставити API на breakpoint, а uh, поедітити його в режимі реального часу, відправити на сервер, поставити його респонс на Breakpoint, поедіти його ще раз, і тоді вернути клієнту. Досить корисна штука, зараз ну, пізніше покажу, як це може працювати. А, mock API. А, ви можете також мокати API, те, що діти, ти мокати любими а, ерорами. Це дуже корисно насправді для тестування фронтенду, Коли, наприклад, вам треба добитися якусь помилку, яку ви фізично не можете визвати в цей час, або вам дуже важко визвати цю помилку. Ви можете її просто замокати, і сервер вам в потрібний момент для вас верне. А, той респонс, який ви хочете побачити, щоб там фронтенд якимось чином правильно відреагував на нього. А Фільтри, а, щоб ну, від, від, відрізати лишній трафік, який ви не хочете дивитись. Компоузер, ну, ми в постмені бачили, це той же сама штука композер, створення API. -ів. Ну, він тут набагато гірший, тому що там є колекції, вам все пам'ятає. А тут він якби є, але в постмені покруче буде користуватись позручніше. Якщо стабільно, якщо один раз, то краще конечно, фідлером, бо там а, є така штука. От в нього, от що мені найбільше подобається, це drag-and-drop, Тобто ви вибираєте будь-який реквест, просто перетягуєте він уже в композері. А rerun, retry, І коли я чого я його сюди вказав, тому що це можуть бути сотні визовів одночасно. А, він ну, насправді ним можна багато що задосати. Тобто, ви просто там нажимаючи три клавіші буквально. А можете положити чийсь сайт, якщо захочете. Ну, Там різні статистика плюс прогляд. Тобто там. Ну, зараз подивимося насправді. Плагіни і екстеншени, їх дуже багато, вони дуже класні, і ми про них теж поговоримо. Але давайте десь пізніше. А, ні-ні-ні, Я почав, не почав. А, а Дешевше. Що... Забув, це важлива фраза, яку я дуже хотів сказати. І забув про неї. Це з книжки про Фідлеру. Да, вона така існує. Книжка про Фідлеру, вона там, на 300 чимось сторінок насправді. Написав її автор Фідлера, відповідно. Вона ну, дуже велика, але насправді QA, напевно, і так собі читати буде цікаво, бо там дуже багато таких штук, які в QA, в QA департменті взагалі би не пригодились. Але от, цікава фраза це то, що він типу, за 12 років. Мав типа кучу версій, спілкувався з кучою людей, презентації так далі. І що більшість людей сприймає Фідлер як Сніфер? Uh, Тобто всі знають, що Фідлер це Сніфер, класно, Фідлер це Сніфер, і ніхто не знає, чим ще можна, що він ще може. Насправді, інструментарій Фідлера дуже огромний і він не закінчується сніфінгом. Тобто, там вшито а, ті ж самі плагіни, і екстеншени дозволяють робити якісь там low-level security тестування. В них є досить прекрасні штуки. А, можна, Є інтеграція з Visual Studio. Ну, краще, насправді, дуже багато. Так, давайте дивитись. А, тут невеликий, невелике відео. А, відповідно, ось ми бачимо трафік. А, можемо подивитись, які моделі нам приходять, відповідно. Тобто тут ви можете вибрати реквест, тут статистика, JSON, XML, RAW. Будь ласка, RAW – Це в текстовому варіанті, відповідно. А, картинки, трафік, це насправді можна фільтрувати ще, коли вам. Ви не хочете бачити, там, наприклад, з редіректом, або ви не хочете бачити картинок, це все можна повідрізати. До речі, так не зрозумів, що скелетрон локацію записує, але окей. Будемо вважати, що це окей. Так, це в нас автореспондер. А, відповідно, ви можете теж драк-н-дробом сюди затягнути реквест. Потім його поедіти. Зараз будемо щось тут прописувати. А, це, ну, це як приклад для вас, щоб просто можна було зрозуміти, а, як воно працює. От Я повернувся сюди, повертаюсь, да, тобто ми вертаємо. А, вже не зна... Тобто сам реквест до сервера взагалі не пішов. Ви можете логінити ще одну сесію, і вона вам все одно цю сторінку верне. А, відповідно, ми можемо ще подивитись там, да, там, long name, який ми не можемо сюди там вивести, Або а, якісь ще параметри міняти. Ну, Це зараз ще буде. А, в область. Що я ще тут такого робив? Ага. Ну, наприклад, я собі статистику підрівняв. Ну це тестовий аккаунт. Ви не думаєте, я там так погано не відповідав на цьому на скілотроні. Я просто це постмен так мені на генери вкрив. Я ж там брав рандомні відповіді, того там нічого правильного не було. А, відповідно, можна покращити статистику там а, для виводу. Да? Ну, це дуже гарно підходить. А МОКІ дуже гарно підходить для тестування UI, або дуже круто для мобільних аплікацій. Коли, наприклад, девелопер вже зробив. Мобільна аплікацію, а бекенд сервер ще API не вивів. Тобто воно вже мобільна аплікація є, а а бекенда нема. Тобто, ви можете без проблем його замокати, якщо ви знаєте, який буде респонс. Тестувальник може цим теж користуватися. Відповідно, ви можете це сохранити і потім передати комусь іншому, і так далі. І тестувальник може потестити мобільну аплікацію, наприклад, уже а, з моком, подивитися, чи вона дійсно правильно працює, чи все окей. От, відповідно, у мене карма ресівет 10 тисяч, скоро ресівет там 70 тисяч, дизлайк квещенс цілу тисячу зробив. Да? І будь ласка, тобто, це одна штука для сніфінгу, яка може бути корисна. Це замокати вашу апішку. Відповідно, бачите, я зайшов зайшов зовсім іншим аккаунтом, але мок все рівно працює. Ну, тобто йому все рівно, ну тобто немає значення. Насправді тут можна правила прописувати. Я колись раніше ще використовував таку штуку. Ви при логіні пишете, наприклад, пароль give me 500 error, і тоді спрацьовує мок. Бо він бачить в JSON моделі, що типу вод word якийсь, да, тобто ключове слово. Відповідно, мок вам верне там 500 error. Give me 400 там там, з таким-то меседжем, він тобі верне таку саму помилку, і ти зможеш це потестити там на мобільній платформі чи на ЮАІ, немає значення. Відповідно, зараз я от сюди перетягнув реквест на get-картинок. Я зараз поясню, для чого я це робив. А, получається, вам дають медальки скелетроні. Да? Часу, наприклад, щоб пройти і отримати 10-100 медальок займе дуже багато. Можна, звісно, сходити в базу, якщо там є знання, якщо є доступ, відповідно. Можна, звісно, діставати людей. А можна просто скинути в Composer реквест, написати тут рішоточку, а це реквест по витягуванню тієї картинки, написати діапазон реквестів, ну, тобто підставлення чисел, і витягнути від нуля там, до сотні. Да? І ви вже зразу бачите, що от існує картинка 5, 6, 8, 9, 10 це медальки, які ви можете отримати в скілотроні. Відповідно, а, зараз я буду тягнути цей реквест на мок. Тобто це є відповідь юзера, де зараз я тут шукаю, шукаю, шукаю. От qualification. юзер не той. Профайл, напевно. А, зараз потягну ще раз і покажу. Да, це, напевно, API user profile. От він. Архівментс. вот да, архівмент, і от моя медалька. Да. Відповідно, я його перетягую сюди, а роблю Edit респонса, як приклад, да? Таке ж саме можна зробити, наприклад, коли у вас є ліст на 10 айтемів, вам треба пейджінацію провірити. Да? І що ви будете? Ви можете в ручному режимі бігати і годину засетаплювати enваймент, а потім на іншому інварменті те же саме. А можете просто піти і поклонувати, як зараз буду робити, я просто піти-поклонувати ці айтеми. Так, да, вони будуть фейкові, але UI-фронтенда йому все рівно. Ну, тобто він вам покаже так, як він має показувати. Все буде працювати, ну просто будуть фейкові дані. Відповідно, я просто беру цей блочок. В array, архів архівменців. Відповідно, я його тут міняю. Ну, тобто додаю і міняю ID там, в кінці. Тобто їх буде там три чи чотири Зараз там ще не вишив. В той момент. Так, 15. Тобто це ID цих. Тобто можна текстові меседжі міняти: Too long, too large і так далі. Тобто штуки, вам треба провірити, що в той -то медалі, де більше ста символів, а то вам її отримати півгодини, то краще, звісно, зайти фідлером, просніфати і просто повернути там той текст, який вам потрібний. Відповідно, ми бачимо, що в мене є вже чотири медалі. Але щось є всі погані три фейліт. А, бо я меседж той же самий кинув. Да yeah. <laughs> Вони мали бути з різними, Да можна ще міняти. Ну і відповідно, от таким чином можна в принципі будь-які елементи. От зараз я буду таку штуку, як, наприклад, із Ченджібл email, там те дади вертає флаги, бекенд, чи його можна ідіти чи ні. Ну, тобто він, можливо, там на бекенді ще собі провалідує один раз, але він для фронтенда каже, показувати кнопку чи не показувати. Да? Ми можемо без проблем таку штуку теж потестити, просто помінявши там параметр, наприклад, що він false. І відповідно дивитися, чи фронтенд відреагує тим чи іншим чином, чи правильно все відобразиться. А що то я там шукаю, шукаю. Тун -тун -тун. У ну, можеш швиденько розказати так паралельну історію. У нас була мобільна аплікація. Ми додавали таку штуку, як api цей вершн. І, відповідно, якщо версія відрізнялась, мобільна аплікація мала показати ерор і сходити в Play Store, тобто зразу вас викинути в Play Market. Відповідно, таку штуку, щоб потестити, треба бігти до девелопера, казати збілди мені з версії 1.2.3.5, потім бакенщик, щоб воно відрізнялося, потестити. Ви раз потестили, ви вже не можете далі тестувати, вам треба ходити і казати, а тепер верни мені стару версію. Да, відповідно. І це кучу геморю. А з Фідлером ви це там, за 30 секунд робите, насправді. Ви просто зараз. Так. А, от, дивіться, така штука. Це дебагінг онлайн. Я трошки заговорився вже про інше. А, в режимі реального часу реквест висить. Ми міняємо value name. Run to compilation. Чогось він робиться два рази. Окей, ми міняємо другий раз, щоб, наверняка. Run to compilation. От, валя. В загальному ви можете так в режимі реального часу зупинити будь-який реквест і поедитити. А, Тепер будемо дивитися, що. А, вот, exchangeable. То було не тут, то було ось тут. Exchangeable, да? Тобто вам треба провірити, ви з поставили, поміняли. Оп, іконка зникла. А вона була. Ну, такий, типу, класичний тест кейс. Я Просто є трошки обмеження з тим, що можна показувати багато речей, наприклад, там, де, де на проєкті користуєшся, воно все під NDA. Про нього розказувати не можна, зато можна про скелетрон. А відповідно, тут є такі штуки, як Select Chanшens. Можна зберігати, можна копіювати, шарити між кимось, тобто комусь скинути. А, можна фільтрувати, коли у вас фільтр буде показувати тільки, наприклад, певні реквести. Зараз буде. Тайм, я щось дивився, ще що на Ютубі паралельно. А відповідно, брекпойнти виставлялись. Я це десь пропустив сказати перед тим. А відповідно, от наш трафік. Ну, ми бачимо, що тут попадає, там, наприклад, дуже багато штук. Ми можемо тут профільтрувати от таким чином, нажавши права кнопка, і тільки з цього процесу. Відповідно, воно має показувати тільки з сесії, яку ви вибрали. Google чому сюди попав, би? тому що там в урлі, це якась статистика збирається Google. Відповідно, у Url згадується URL е цього скілотрона. Можна позначати реквести, наприклад, як в цьому випадку. Можна робити ось так. Пук. І у вас відправилось тисяча реквестів. Ну, тобто, він дуже швидкий. Він не чекає відповіді, він не чекає, що там щось він виконує цей реквест. Він просто плюнув і забув. Уже там колись прийде відповідь. Насправді, ну, тобто, я кажу, дуже багато сайтів можна просто банально положити там е з банальним фідлером, подосати. Якщо знайти правильний реквест, який важкий. А, відповідно, можна цілими групами, тобто такими по 5 реквестів. Якщо у вас, наприклад, якийсь флоу, там логіна, да, це 5 реквестів, ви виділили 5 реквестів, нажали shift -R, а, вказали кількість, реквести полетіли. А, що ще буде? Properties. Давай подаємося. Також можна подивитись статистику по реквестам. Відповідно, в статистику входить а, час виконання, коли, що, як, які хедери. Ну, тобто, Там багато чого можна подивитися. А, все, що стосується реквеста, воно все там буде. А, так. Також є така, як target, щоб виділити певний процес, якісь там keep all sessions і так далі. Ну, Це тобто баганальні штуки. Тут пошук. Пошук теж дуже корисна штука, тому що, наприклад, якщо вам треба серед сотні реквестів знайти, той згадується там якесь слово любе. Параметр, який видалили, і вам треба перевірити, що він не вертається. Значення, яке видалили, і ви хочете перевірити, що його в АПІ більше немає. Да? Відповідно, ви можете от таким чином зробити. Також можете типу, позначати різними кольорами. це корисно, коли ви там працюєте з якимось набором, вам потрібно пам'ятати, до, до якого який реквест де. А, відповідно, тут можна рімувати, рімувати можна по різним параметрам. А Ви можете рімувати як всі реквести, так, так і тільки, наприклад, картинки, чи а, тільки, залишити тільки 200 і тому подібні штуки. А, от, так от. Ну, давайте ще так два слова прокину. Тут ще є така штука, як Fiddler Script. Ну, квім вона, напевно, не дуже буде цікава, але там можна в коді прописувати всякі рули, а, які відповідно. Ну, наприклад, як set request header ось тут, ви там можете просто бісти масштабно. А що таке set request header? Тобто будь-який реквест, який буде проходити через фідлер, він додавить вам в ну, цей header в реквест. Наприклад, ну, гарний кейс для тестування: це вам треба додати security headder, але на інших еванментах, крім production, їх додати не будуть. І ви переживаєте, що у вас в якийсь момент просто все попливе. Бо, наприклад, це security хедер може бути хедер, який забороняє використовувати фрейми або лінки з любих ресурсів, крім вашого домена і так далі. Ви хочете провірити, що у вас там ну, не попливе UI, не погубляться якісь картинки. Да? І вам кажуть, типа, ну ми не маємо можливості там, наприклад, на демо запустити, бо демо у нас машини всі там з різними іменами, і взагалі непонятно, що там твориться бардак. І це буде тільки на продакшені. Ви дістаєте фідлер, заходити на ну, на продакшн. Відповідно, ваш ставити фільтр, ставити set request header, вказуєте, який хедер хочете, і до кожного реквесту допишеться цей хедер в процесі. Відповідно, ви зможете а, подивитися на бекенді, наприклад, да? тобто на фронтенді. Ви зможете подивитися, як реагує ваш UI. В тому числі ви можете любе поле дописати, щоб воно, наприклад, вписувалось до якогось реквеста, ще якийсь блочок або будь-яка штука. Тобто той же самий реквест новий, але ви ще там якісь свій параметри дописали. Чи, наприклад, дуже класна штука це мобільні аплікації. Є такий useful-flow, що нам збілдили аплікацію, вона працює з демо. А часто виводять кнопку, де ви там клік, засетити environment. Але це треба час, це треба естімейтити. Тобто це деньги. А деколи цього взагалі немає. Вам треба, гей, чувак, збілди мені на прод, збілди мені на демо, на там ще кудись. Відповідно, ви берете Фідлер і просто прописуєте правило, яке буде вашу мобільну аплікацію, збідженою під будь-який посилати на той, який вам потрібно в цей момент. Тобто у вас є один application, вам вже не потрібно заморачуватися тим, що його треба переключити, перебілдити, перезібрати. Ви просто робите редирект на певний environment, і воно у вас має, в принципі, працювати. Це загалом, напевно. Да. Це, напевно, все про Фідлер. А, забув сказати, да, забув сказати. Мені про це дехто навіть недавно нагадував. Фідлер може сніфити не тільки а, трафік клієнта, а може сніфити трафік і сервера. Але вам придеться трошки заморочитись. А, тому що якщо це HTTPS, вам ще треба буде туди вшивати сертифікат і так само писати проксі. Певним чином, відповідно. А, але загалом ви можете ваш, наприклад, backend application, да, ви можете натравити, зробити так, що всі реквести будуть бігати через Fiddler, ви зможете це все бачити. А, ну, я думаю, що поки що це все. Зараз я ще розкажу кілька веселих історій. А, загалом, ну, для мене Fiddler це одна з таких ключових штук, яка підпадає от, під exploratory testing. Вона згадувалась в анонсації, а, да, Тобто exploratory testing, тестування це через дослідження, да, воно таке фанове, класне, тому що ви там не по тест кейсам а не шукаєте якісь там баги по якомусь там документу. А хоча ви якийсь результат все одно заповнюєте документацію в exploratory testing, але загалом якісь плани там будуєте, але більш загальні. Чому? Тому що Fiddler допомагає шукати баги, яких нереально знайти з тест кейсами. Я буду зараз кілька прикладів говорити. Насправді а, а, тут є поняття трошки NDA, і є трошки законодавства. Ну, я зразу говорю, що це не один, ні, ні один з проєктів з DataArt не буде згадуватись. І а, загалом проекти, на яких я працював, теж не будуть згадуватись. Це будуть якісь сед-паті проєкти. І швидше за все, без імен. А, один український стартап випустив мобільну аплікацію. А вона була loyalty system, да? система лояльності для ресторанів, пабів і так далі. Ми сиділи в пабі і а, фанулись, да? У мене завжди був комп'ютер з собою, ми дістали ноутбук, чувак каже, о, класний application, поставили, поставили фідлер, просніфали трафік. Я зараз поясню, чому, в чому проблема і чому цим варто користуватися. Сніфаємо трафік, і тут перший же реквест, там вже залогінений і все. Перший же реквест X-Customer ID з інкрементом інтом. Ну, хто ще не зрозумів, я зараз поясню: любе значення плюс-мінус це наступний попередній аккаунт. Хоча сесія там є, ключ авторизаційний є. Тобто ви можете дістати, тобто там Фідлером, наприклад, дістати а, там, чи постменом, чи джіметером написати скрипт, який дістане всю базу з їхніх 20-30 тисяч клієнтів. Ну, я там був 20 тисяч якийсь там у них в системі. Да? А ну, хвилини три, напевно. З номерами телефонів їхніми з усім. Мало того, ви можете фідлером зробити так ну, в той момент, бо баг насправді зафіксили, але компанію не буду називати. А, ви могли зробити так, що ви фідлером, а, коли реквест біжить, ви розраховуєте, там QR-код треба було показати, його там ніби сканували, і проходила оплата. Да? Цими бонусними деньгами. Ви могли зробити так, що ваш телефон, ваш аккаунт, коли є, він показується як ваш, ви даєте QR-код, ну, коли нажимаєте me QR-код, він вертає QR-код якогось іншого чувака, <хи> і ви його рахунком розплачуєтесь. Це банальна помилка. А, а знаєте, в чому проблема? QA туди не подивилася. Тому що аплікація класна: любу кнопку нажмеш, нічого не крешиться. Інтерфейс, все круто, воркфлоу всі пройдені, а банальну штуку промахали. У них був ще інший баг з цією реферальною системою, коли ви давали інвайт-код комусь, да, і хто зареєструвався, новий юзер, вам давали монетки. Ну, за це, типу, ці бонусні дні. Відповідно, ви могли зробити таку штуку, як, тому що реєстрація, наприклад, через Facebook ID без верифікації. Відповідно, ви могли написати якийсь скрипт, який би просто реєстрував нових користувачів і вводив ваш промокод. І там це на два реквеста. Тим же самим постманом ви могли там 10 ітерацій зробити і отримати там Unlimited монетки. Ну, тут є. Да, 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 да. Там є час. Дачу. А... Я ще так дві хвилинки, дві ще цікаві якісь історії розкажу. А ще одна цікава історія це теж з API тестуванням пов'язана. Це була канадська лоялті система, яку ми насправді інтегрували собі, тобто ми не були розробниками. І вони стирили з банківської системи такою штукою, як Preus і Кепче. Приус це е транзакція, типу, оголошується, кепче знімаються деньги. Да? Тобто вона в два етапи. У вас 10 доларів на рахунку, Preuз 10 доларів є. Окей, на транзакшеній ді, ну, кепче зняти гроші. А суть була яка? Мобільна аплікація працювала по такому флоу, що при кепче і ви не могли ніяк вийти на інший кейс. так? Якщо ви через фідлер да, просніфували трафік, подивилися, зробили один preuz, 10 доларів, у вас всього 10 доларів на рахунку, але кепчу не робите. Другий PreuS, вам нова транзакшна ID. Так, тисячу разів. скільки хочу. Потім ви робите кепча з ID першого реквеста. Вже віддільно від перших реквестів. Тобто ви зробили 10 тих, тепер 10 цих. Перший реквест, зніме з вас 10 доларів, рахунок буде 0, і скаже, Transaction ID OK, ви купили піцу. А другий реквест скаже, ви купили ще 9 піц, Transaction ID OK, і ваш рахунок лишиться далі 0. І це, ну, тобто, це такі баги, які ну, реально з інтерфейсу, тобто з UI, з класичного тестування, ти не побачиш. Це кейси, які от, дуже юсфу, щоб побачити їх, це використовувати Fiddler, Postman, api тестування і так далі. Що тут? А, тут має бути невелика анімація. А, happy Fiddlering. Удачі вам з Фідлером. А, питання. Я якраз ще три хвилини залишилось. Я... Ну, мене лично, тем, що я его лучше всіх знаю, всіх остальных. У мене нет MacBook. Якщо б міня, вибачте, російська, якби в мене був MacBook, я би користувався Charlзом. Ну, це такий графін да, для водички. Я би користувався Charlзом. Якщо це Windows, ну, Фідлер, чувак, який написав Фідлер, Ерік його звати. Він да, першим його роботи, чого він писав Фідлер, це він десь там на Microsoft працював або в тій галузі. А, і це є основною причиною, чого типу філер варто вибирати, якщо ти windows -юзер. Тому що в Windows він працює класно, він дуже легкий. І те, що я казав, ця фішка drag and drop, Це просто отак. Ти, коли тестуєш от як Explorer, ти не тестуєш там як. Слово, який ти кожен день. Ти якийсь, я хочу цей реквест подивитись. Потім ні ні, ні, давайте оцей, запустив щось цей, знову перетягнув. Для мене це це драк-ндроп, а можливість, які я, до речі, вча я не бачив драк-дроп, а там трошки по-іншому інтерфейс побудований. Wireshark я взагалі не рекомендую, тому що це низькорівневий. Wireshark, на відміну від Фідлера, сніфає не на рівні платформи Windows, да? а сніфає на рівні світлової карти. Тобто це весь трафік, будь ласка. І, відповідно, Wireshark. ну, Скажімо так, це для іншого рівня професіоналів, не для веб-сервіс це точно. Він орієнтований іменно ну, тобто на серверну частину, на щось такі штуки. А які ти які ще, наприклад, ти говориш? Я знаю, ще хоча б два я чув. Крім Фідлера і. Ну, є. є. Це однозначно. Плюс Фідлер робить Телерік. Телерік кілька років назад в Еріка викупило, чи Ерік їм подарив. Ну це не суттєво. Телерік це дуже велика контора, яка дуже багато продуктів робить, дуже крутих і дуже дорогих, і платних. Але Фідлер залишився безплатним. А ним може користуватися будь-хто і він працює дуже швидко. От, наприклад, ті штуки, які я показував, там тисяча реквестів. Ще одна класна історія про тисяча реквестів. Коротше, я тестував цю Google Capture Це була якась форма, яка потім надсилала лист всяким-всяким-всяким людям. І відповідно, я тестував Google Capture чи все класно працює. Ну що там в Google Capture можна поламати? Як оказалось, можна. І я, дурак, на останньому кейсі зробив дуже. Таку негарну дурницю, за яку мені потім прилітало. Получається, я потестував, вроді відправив щось поедіти, нічого не працює, нічого не працює. Тобто Всі тести мої фейлд, я ні одного бага не знайшов. В моєму випадку тести фейлд, якщо вони пройшли. Краще знаходити баги, баги, якщо ви фідлером користуєтесь. І останній реквест, я був що зробив? Тобто, капча send form, він пішов. Я беру цей реквест, ну, ніби логічно, капча вже все, роблю shift r Enter і по помилці. Я перед тим тисячу нажав. І воно так пху, всі двохсот. Я такий воу! І, в моєму, ну, моєму на той момент CTO компанії приходить тисяча емейлів, типу тест, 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 тест. Суть в тому, що емейл сервіс був платний. Ну, як би я ще в фрішний ліміт вписався, так що мене не сильно обіжали, там давали якихось там 10 чи 20 тисяч, а, відповідно. Але ну, було весело. Ну, вияснилося, що навіть Google Captcha девелопери вміють відламати. І такі вже штуку ти теж не знайдеш. Ну, Google Captcha на UI все класно працює. Клік-клік, так? -клік, да? Як її ще можна провіряти? А от Фідлером можна без проблем поламати з Якби я, наприклад, цілу ніч фідлером відсилав ці реквести, я би міг там, принести там 300-500 доларів там, за емейли тільки. Да? Якщо це платний емейл-сервіс, якийсь там відсилає кудись, і кожний емейл коштує якийсь один цент. Ну, я думаю, якщо ще є питання, тому що в нас там ще має бути якийсь перерив. Давайте, що не. Ні, там достатньо того, що є. Ну, ви можете, звісно, ви можете просто банально сніфити трафік, якщо це HTTPS там Фідлером, або якщо якась мобільна платформа. І ну, банально сніфити трафік Фідлером і користуватися посмодом. Ну, насправді можна, якщо у вас є швагер. Зі Швагера в Postman є би, інтеграція. Тобто ви можете витягнути. ну, Швагер це ж теж типу, для документації API. Ви, в принципі, можете імпортувати з одного в Postman, Звідти в Postman, і, відповідно, користуватися. От це єдине. Ну, а такого, що більше, я би нічого такого більше не додавав. Я думаю, все в мене, так? Да? Будь ласка.